марафон отличных мелодий, ваших приветов и поздравлений, двухкассетник на радио Могилев стартует прямо сейчас. Так что пишите, рассказывайте про ваших любимых, поздравляйте. Просто есть короткий номер для смс 9940, есть наш студийный вайбер 5686176, ну и я, Тина Павлова, тоже на... Чотири градуси у Гродні, 23-25 со знаком плюс, у Бресті, Гомілі і Могильові 25-27 градусів тепла. У Мінську чекається перемінна облачність, невеликий короткочасовий дощ. Yeah.